30 вересня у Смілянському міськрайонному суді відбулось підготовче судове засідання у справі колишнього секретаря Смілянської міської ради Костянтина Синьогуба. Новим прокурором Смілянської місцевої прокуратури Жижовим прийнято участь в підготовчому судовому засіданні в кримінальному провадженні по обвинуваченню Синьогуба Костянтина Івановича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Також у ході засідання сторона потерпілого, в даному випадку КП «Смілокому теплоенерго», подала ще цивільний позов до Костянтина Синьогуба. Просять розглянути його у рамках кримінального провадження. Сторона захисту проти розгляду справи в судовому засіданні не заперечувала та мала свої зауваження. Обвинувальний акт відповідає статті 201 Кримінального процесу України по формі. І змістом, звісно, його ми, сторона захисту, не погоджуємося з кваліфікаціями, теж не погоджуємося. І вважаємо, що всі ці свої незгоди ми будемо доводити у суді. У судовому засіданні була озвучена і сума, яку хоче стягнути потерпіла сторона із обвинуваченого. Подана заява представником потерпілої сторони щодо відшкодування матеріального. Ви отримали? Прокурор отримали? Так, ваша честь отримала. 49 995 357 гривень 80 копійок. Просить стягнути директор комунального підприємства «Смілокому теплоенерго» з обвинуваченням. Головуюча на засіданні суддя Наталія Кирилюк, ознайомившись із звинувачувальним актом та заслухавши думки сторін процесу, ухвалила провести наступне судове засідання у цій справі 28 жовтня о 13 годині. Костянтин Синьогуб назвав це затягуванням часу і наполягав на іншій даті проведення засідання. Ні, питань по першому засіданню не було ніяких, тому що це процесуальні дії, а от стосовно дати, яку призначили на 28 жовтня, тобто ще півтора місяці чекати, це говорить про те, що йде затягування. Принципове затягування. Чому це робиться, я не знаю, але дуже неприємно. Я дав коментар стосовно цих всіх дій, близько 10 тисяч переглядів. Я думаю, що завтра-післязавтра в мене буде друга частина, яку я зроблю ще серйознішу, жорсткішу. Тому чекаємо на подальші виступи мої. А щодо цієї заяви, яка сьогодні надійшла на вашу адресу, і суми, яку з вас стягнуть? Дивіться, от, я вам просто кажу, пан Примак, він адвокат у Пруса. От прикольно, да? І він зараз там, де повинен бути з часом у Пруса виступати, да? Проти Пруса, то от, ну, просто парадоксальна ситуація по пану Примаку, ну він так вміє, це дуже добре. Тобто і Пруса, він захисник, і захисник буде ще у цьому. Тому... А сума вас не шокувала? Хай пишуть, це їхня справа писати, потім же ж він буде захищати пана Пруса з тієї суми. З тієї самої суми тільки пана Пруса буде захищати, це вже Примак, все. Це робочі моменти процесуальні, в даному судовому засіданні не вирішується питання там, про дослідження доказів, вини чи такого іншого. Тут процесуальні питання, що обвинувальний акт за своєю формою відповідає вимогам статті 291 Кримінального процесуального кодексу, от, і суд призначає справу до розгляду. В даному процесі я представляю інтереси комунального підприємства «Смілотеплокомуненерго». Воно є потерпілим по даному провадженню, оскільки бездіяльністю обвинуваченого заподіяна досить таки значна матеріальна шкода. І розумієте, ну я не буду зараз повністю озвучувати, відповідно і подано цивільний позов, але, скажімо, йде збитки, які обчисляються десятками мільйонів. Розумієте, за таке треба відповідати. І я хочу сказати, от у нас якась така, знаєте, мабуть, дурна практика, чи що, що в нас якась колективна безвідповідальність. Це неправильно. Якщо людина сідає в якесь крісло керівника і вона наділена відповідними повноваженнями, то вона повинна нести відповідальність за свої дії або за бездіяльність. От. Ну, зараз говорити, знаєте, я чув коментар там обвинуваченого стосовно, що я там був адвокатом у Пруса. Так, дійсно, я не порушую це права, тут нема ніякого порушення. Він мене запрошував на окрему слідчу дію, коли його допитували в якості свідка. І це не заважає мені
інтереси підприємства представляти в даному кримінальному провадженні. І, скажімо, ну, це сталося, як би мовити, в силу вимушених обставин, тому що юриста, який мається на цьому підприємстві, Лук'яненко, її також по даному кримінальному провадженні допитували в якості свідка, і вона вже, ну, в силу свого процесуального статусу свідка, не може приймати участь як представник Теплокомуненерго. Тобто, ну, нема ніякої змови, просто технічні такі моменти, та й все. Я не буду говорити, там, винуватий Синьогуб чи невинний. Суд все оцінить, всі докази і дасть відповідні, ну, висновки в своєму вироці. От. Або він буде виправданий, або він буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Ну, до слова, кримінальна відповідальність за частиною 2 статтею 387 Кримінального кодексу передбачена у вигляді позбавлення волі на срок від 2 до 5 років.